Врятувати життя людини завдяки побутовим навичкам. В Одесі відбувся майстер-клас надання першої допомоги. Захід покликаний навчити громадян швидко повертати людей до життя під час надзвичайних ситуацій. На майстер-клас прийшли навіть студенти медичного університету, які вивчають ці навички за університетською програмою. Майстер-клас присвячений Дню реаніматолога. Він відбувається водночас в усіх країнах Ради Європи. Сьогодні я вирішила обогатити свої знання вот таким от цікавим майстер-класом. В Одессе. Я сама сталкивалась до поступления в университет с огромными случаями, когда люди теряли сознание, и, к сожалению, небольшое количество одесситов могло помочь человеку, который получил какую-то травму или потерял сознание. В рамках этого дня во всех странах Европейского Союза проводятся бесплатные мастер-классы по оказанию первой помощи и проведению сердечно-легочной реанимации. То есть в это же самое время во всех странах Европейского Союза проводятся те же самые занятия по оказанию помощи и проведению реанимации.